Рухаючись у прямому напрямку, на даному перехресті ви повинні дати дорогу тільки трамваю. Ми з вами наближаємося до нерегульованого перехрестя. Знаки пріоритету відсутні, які визначають черговість проїзду. Тому в нас входить в дію правило правої руки. Оскільки в нас на перехресті присутній трамвай, трамвай має перевагу над механічними транспортними засобами, тому перехрестя він проїде першим. Далі ми можемо продовжити рух, оскільки в нас відсутня перешкода з правого боку, після чого синій автомобіль може завершити проїзд перехрестя.